Незалежність нам дається чималою кров'ю. За роки війни на передовій ми втратили понад 2,5 тисячі вояків. Щотижня в новинах звучить суха статистика. Сьогодні загинули 2 бійці, напередодні 3. І мало хто вже задумується, що за цифрами стоїть трагедія конкретної української родини. Життя цих людей війна змінила назавжди. Про 3 загиблих героїв і людей, які їх любили і чекали, в репортажі Тараса Корнюка. На в'їзді до провінційних Заліщиків бігборди з фотографією місцевого добровольця батальйону «Айдар» Ореста Хвача. Як нагадування, що війна – це біда не лише Донбасу. Це біль родин у кожному куточку України. Немає жодного міста чи села, де б не проводжали на війну своїх чоловіків і не чекали їх живими додому. Футбольний ультрас, активіст Революції Гідності та випускник військового ліцею імені Богуна Орест Квач одним із перших поїхав на схід розвідником у батальйон «Айдар». Він народився за місяць до проголошення України незалежною і за неї віддав своє життя. Ми його провели на поїзд, пам'ятаю, посадили. І повернувся вже в труні. Хто тут є? Диви. Війна, хто є? Я і тата. Тата є. Вдова Андрія Кизила Оксана разом із дворічним сином у Львівській академії сухопутних військ, де муштрують майбутніх офіцерів. Покоління її чоловіка з навчальних аудиторій відправили одразу в горнило боїв на Донбас. Сотні необстріляних хлопців у критичний для держави момент брали на сході командування на себе. 21-річний Андрій Кизило молодшим лейтенантом 2014-го після пришвидшеного випуску пішов на фронт під Маріуполь. 72-га бригада якраз в той момент на сході, бойова бригада. І він вирішив, що він піде туди, тому що він хоче повоювати. Це, як він сказав, це просто це в голові не вкладалось. Цей орден мого тата мені видали під час присяги. Орден за мужність 3-го ступеня. Історія киянина Олександра Бойка типова для більшості тих, хто отримав повістку на початку війни. Під спідницею дружини не ховався, пішов на фронт прикордонником. Після демобілізації підписав контракти з бригадою морської піхоти, хоча міг залишитися вдома, борг батьківщині віддав сповна. Та родині своє рішення пояснив просто – Україна в небезпеці. Востаннє Олександр подзвонив привітати сина з днем народження у розпал бою в листопаді 2016-го. Я почула, що щось таке бухкає. Я просила його, щоб він зберіг своє життя, щоб він десь сховався. Але він каже, не хвилюйся, це все нормально. На жаль, через годину він загинув. Пекельний січень 2016-го. Авдіївка. Штурмова група бійців на чолі з Андрієм Кизилом пішла на зачистку позиції бойовиків під назвою «Алмаз». Відбити у кремлівської наволочі кількасот метрів рідної землі. Тоді, у свої 23, він вже дослужився до капітана, став заступником командира батальйону. Кар'єра йшла стрімко вгору. Міг особисто не ризикувати життям, розробив би операцію, дав команду, у бій пішли підлеглі. Та Андрій не такий. До нутра кісток він був офіцером вже нової української армії. Повів на операцію особисто. Задачу група виконала. Зачистила ворожі позиції, зайняла їхню оборону. Та під час мінометного обстрілу капітан Кизило і ще 3 побратими зазнали смертельних поранень. Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Кизилу Андрію Олександровичу, капітану посмертно. Крім нас, в залі були випускники Академії оборони. І можна сказати, це був більше свято. В той момент ми виходимо з дитиною, і він отримує цю зірку Героя України. Ще навіть був зазнятий такий кадр, коли вона йому падає, і навіть сказали, що ці малесенькі ручки не можуть втримати такої важкої нагороди, яку здобув його тато. Для нас особисто це був дуже важкий день. Я повторююсь, тому що в той день було дуже багато щасливих людей в тому залі. І я навіть, мені якось було незручно, тому що ми от тою своєю білью якось їх зачепили в такий радісний день. Всі свої кроки звіряю по Оресту. По його ідеалах, по його стремліннях, кожен свій крок.
і всю свою роботу присвячую йому. Хотів щось змінити. Дитина загинула. Алла Квач все життя працювала дантистом та після смерті сина вирішила власноруч змінювати державу. 2015-го жінка стала мером Заліщиків. Та чиновником, а тим більше політиком, себе не вважає. Від інтерв'ю в кабінеті відмовилась, натомість провела нас до фантастично красивого місця, яке знають лише місцеві. Вже після загибелі сина у серпні 14-го біля Лотугіного пам'ять про Ореста сім'я та друзі висадили на високій горі Дубовий Гай. І Орест сказав, каже, добре би було посадити тут дуби. Каже, років через 50, коли дуби будуть могутніми деревами, а ми старими дідами, каже, прийдемо, посідаємо, спремося на ці дуби. Будемо дивитися на своє місто. Не судилися. Місце сили, як називають цю гору місцеві, було улюбленим місцем відпочинку та медитації для Ореста Квача. Вже після його смерті тут встановили дерев'яного воїна-захисника зі щитом та мечем. А сам Орест оберігає рідні Заліщики та всю Україну з небес. Я хочу бачити зміни в цій державі. Я хочу, щоб вони на небесах там могли нами гордитися. Так само, як ми гордимося ми. Фронт там напередку, розумієте? Хлопці стоять і боронять державу. І фронт тут. Підпільний фронт, тому що поміняти цю пострадянську свідомість і поміняти цю систему – це свій фронт, він невидимий фронт. Вже за тиждень син загиблого Олександра Бойка Олег піде на другий курс військового ліцею «Богуна». Мріє, як батько, служити в морській піхоті, то щодня посилено тренується. Його не лякає, що обирає професію військового у час війни в країні. Знає, тата його вибором пишався. Це моя парадна форма. Я вже чекаю 1 вересня, щоб пройтися в ній. Дворічний син Андрія Кизила Артем із цікавістю бігає поблизу гармат на території академії. Ще рано говорити, чи стане він, як його батько та дід, військовим. Важливо, що до того часу країна зажила в мирі і стала по-справжньому незалежною. Добре, одні хлопці йдуть, воюють на сході, захищають кордон, оцю незалежність нашу по кордону самої країни. А ті, що залишились в містах, ми повинні ту незалежність будувати таку не по кордону, а незалежність навіть між собою, своєї думки, свого слова. І якби кожен так собі сів, подумав, а що я зробив для тої країни? Ми всі чекаємо, що хтось зробить. Треба самому щось зробити. Тарас Корнеюк, Євген Задоя та Владислав Костюков. Факти ICTV.